Вітаємо. В прямому ефірі. В прямому ефірі «Звіти наживо». Це український проєкт. Протягом цього року, починаючи з березня, раз на місяць у цій студії звітують чиновники та керівники різних рівнів, різних напрямків. Сьогодні у цій студії мав звітувати миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, але стався такий місцевого масштабу форс-мажор. Зараз має продовжитися сесія міської ради, і міський голова не зміг до нас завітати, але ми вирішили не відміняти ефір. Сьогодні поговоримо про те, що зроблено, чого не зроблено миколаївською міською владою і особисто мером в цьому році, які, можливо, плани готуються на рік наступний. Власне, сьогоднішня сесія, котра затягнулася, вона в першу чергу мала б прийняти бюджет Миколаєва на 2019 рік. Але цьому питанню передує багато інших, котрі також досі не прийняті. Нас можна дивитися в ефірі телеканалу «Миколаїв», на наших сторінках у Фейсбуці та на Ютубі, а також слухати на українському радіо «Миколаїв» 92FM. Отже, сьогодні у цій студії я, Федір Бондар, моя колега Катерина Лисюк. Вітаю вас. І наші гості, оскільки звітуючого немає. Олеся Баранцевич, журналістка Центру журналістських розслідувань. Вітаю. Михайло Золотухін, директор громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Вітаю. Олена Гарячева, власний кореспондент телеканалу ICTV. І Андрій Лохматов, журналіст широкого профілю. Якщо у вас є запитання, побажання, телефон в студії 76-92-33. Сьогодні говоримо про те, що зроблено, не зроблено Олександром Сінкевичем і міською владою Миколаєва взагалі в цьому році. Це основна тема. Ну, а на початку ми все ж таки покажемо, що сьогодні, невеличкий фрагмент того, що сьогодні відбувалося в сесійній залі, і зрозуміло буде, чому, власне, так затягнулася сесія. Будь ласка. Що ми бачимо сьогодні? А бачимо ми те, що працювати ми не можемо в сесійній залі. Я просив би апарат Ради, будь ласка, вийдіть, подивіться, може хтось зголоднів і там споживає бутерброди в коридорі, то я розумію, що нам не можна заходити з їжею і напоями в сесійну залу, тому вони там стоять. Давайте подивимося, може там, скільки нам потрібно почекати, нехай доїдять і заходять. Это дорого, Сергей Михайлович. Не, ну вы работаете, видите, вы работаете. Кто, а кто не работает, тот ест. Учись, студент. Шановні друзі, ну я, по-перше, хотів би сказати, що це можемо посміятися, порадіти, пошуткувати, проте серйозно. Тут збирається 54 депутати, люди, які займаються своїми справами. Хтось працює, хтось займає громадською діяльністю, хтось займається важливими для міста справами і працює на, повинен знаходитись зараз в інших місцях, а не сьогодні тут на сесії. Витрачають власний час для того, щоб попрацювати на місто і виконати доручення виборців. 23 людини сидить в сесійній залі. Ну, вже це третє пленарне засідання за останні два тижні, яке не може відбутися, бо немає людей, немає кворуму навіть. Не те, що проголосування. Як це називається? Це відео було знято сьогодні близько 12-ї години. Це, власне, відео онлайн-трансляції, що відбувається на сайті Миколаївської міської ради та в Ютубі. На той момент в залі був 31 депутат зареєстрований. Ввечері, коли сесія продовжилася, близько пів на шосту вечора, 35 було зареєстрованих. Ну, можливо, все ж таки щось вдасться сьогодні за щось депутатам ще проголосувати. Колеги, перше моє запитання, чому не було сьогодні кворуму? Є, напевно, різні причини, як ви вважаєте? Бардак. Будь ласка, тільки в мікрофон.
Ну, питання було в сюжеті, як це називається, ну, одне слово виходить на думку, це хаос, тому що, в принципі, ми це спостерігаємо вже 3 роки, як ця каденція працює, і, на мою думку, це одна з найгірших каденцій, скільки мені вдалося їх побачити. Чому? Тому що, якби ми були в Одесі або Харкові, ми нещодавно з колегами це обмірковували, то такого б точно не було. Да, ну, можна багато говорити там про стиль управління міських голів Кернеса та Труханова, але факт залишається фактом, там звіти наживо було б що говорити, да, конкретно, за рік, там, за каденцію і так далі. Миколаєві, на жаль, нам доводиться говорити про те, чому не зроблено, а не зроблено, чому там досі будується травмопункт в БСМП вже 3-й рік, і ми як його не відкриємо, досі невідомо, там, чому дороги не будувалися в цьому році і так далі, і так далі. І бачимо, власне, причину цього, да? Тому що це ненормально, коли цілий день все місто спостерігає і все місто калашматить через те, що в залі немає депутатів, в залі немає домовленості щодо бюджету, вони там десь в кулуарах домовляються досі, наскільки мені відомо, там з приводу якихось цифр. Коли кожна фракція тягне щось на себе і не може поступитися заради того, щоб щось вже прийняти. Да? Ну, це називається хаос, на мою думку. Михайло. Мене другое беспокоює, що при этом... Нижче мікрофон, прошу. Що при этом нарушені права горожан нарушені. По большому счету, на день Святого Николая исполком якобы утвердил проект бюджета 2019. Но я говорю якобы, потому что проекта бюджета на сайте нет. И насколько мы знаем, требования бюджетного кодекса принятия бюджета до 25 декабря. С другой стороны, проект бюджета должен был быть определен за 20 дней до его рассмотрения. И за эти 20 дней было... Вот то вот золотое время для нас, жителей, чтобы мы могли провести общественное слушание, которое, кстати, мы тоже перенесли, потому что 8 декабря инициативная группа собирала общественное слушание по эффективности бюджетного процесса, но нам пришлось слушание перенести на январь месяц, потому что не было на 7 декабря проекта бюджета. То есть это говорит о очень серьезном управленческом сборе. Хотя мы последние 3 года проводили серьезный аудит бюджетного процесса, эффективности бюджетного процесса, и вроде все казалось не так уж и страшно. То есть мы видели, что на сайте размещены паспорта бюджетных программ, Николаев стал подниматься по рейтингам открытости и прозрачности. Но что-то произошло вот с ноября месяца, когда... депутаты не могли никак собраться, перераспределить. Возникли большие проблемы с освоением бюджета развития, который казался очень большим. И мы держали деньги на депозите, в смысле громады. Не могли найти на что потратить. Но мы кормимся слухами, потому что проекта бюджета никто не видел. Но якобы по агентурным данным журналистов, в Фейсбуке читаю господина Лохматова, что он видел... такой страшный документ, как проект бюджета, и там вот бюджет развития 500 миллиардов, ну, видите, 500 миллиардов. То есть, ну, это, ну, самое страшное, что это все мы кормимся слухами, и если депутаты сегодня за что-то проголосуют, при этом все равно будет нарушено право жителей, и любой может оспорить в суде принятие этого бюджета. И так делать нельзя. И очень печально, что городской голова здесь студии не присутствует и не может сказать... четко и внятно ситуация. Есть ему нужна помощь против ужасных депутатов кровожадных, но у него есть шансы, есть механизмы демократии участия, есть, в конце концов, инициативная группа слушаний и, по большому счету, журналистская среда и экспертно-общественный совет были на стороне городского голови, если он отстаивал интересы жителей. Дякую, Михайло. Ми обов'язково запросимо Олександра Сінкевича до цієї студії. 3 дні є така можливість на наступному тижні, в будь-який із цих вечорів, щоб він все ж таки відповів на запитання, котре сьогодні ми будемо йому формулювати. Я сподіваюся, він знайде для цього часу можливість. Сподіваюся, що сесію не доведеться проводити і на наступному тижні, так?
Можно первый вопрос, который так. не связан с сегодняшним днем. По закону, по бюджетному процессу должны бюджетные запросы или бюджетные запыты должны быть уже в публичном доступе. Мы давали западам доступ к публичной информации дважды и так и не получили ответа. То есть это тоже у нас в Николаеве страшная тайна бюджетные запыты. То есть у нас все признаки, что идет борьба бульдога под ковром. То есть даже то, что выполнение закона вот, вызывает серьезные опасения, что Николаев превращается в народную республику таким способом. Ну, получили бюджетного процесу. В цьому контексті я хотів все ж таки уточнити, у кого є версії. Депутати не прийшли на сесію, тому що вони не знають, за що голосувати. Чи вони знають, за що їм хочуть запропонувати голосувати і не хочуть цього робити? Тобто є варіанти відповіді? Ну, давайте, по-перше, згадаємо про те, що відбувалося останні дні з бюджетним процесом. Да? Тому що там був виконком, який вже затвердив якийсь проєкт, який ми не бачили насправді. Ну, є ще третій варіант. Може, вони вже всі десь проїжджалися по закордонах? Не здивуюсь. Вже різдвяні новорічні канікули розпочалися людей. Про 550 мільйонів це ніхто не бачив цей проєкт, окрім депутатів, які його там отримали на електронну пошту і щось там починали вже його дивитися. Це нам депутати повідомили, що в цьому проєкті цифра бюджету розвитку 549 чи 550 мільйонів гривень. Справа в тому, що після того, як виконком прийняв вже цей якийсь бюджет, затвердив, то відбувся ж бюджетна комісія, на якій прийшов віце-губернатор Олександр Кушнір і запропонував свої пропозиції від облдержадміністрації. Я думаю, що саме через це і ми бачимо сьогоднішній результат, тому що вони не можуть зрозуміти, де тепер забрати 160 мільйонів, щоб віддати їх в обласний бюджет на виконання обласних програм. Наскільки там мені відомо, то вже наполовину вони це порізали, тобто міська рада знайшла десь 80 мільйонів. Тобто це може, бути, питання, це може бути консенсус? Може бути консенсус, тобто має бути якийсь консенсус, за але те, що їх теж нема питання, звідки примусили. Забрали ці 80 мільйонів. Да? Тобто цілий день ми бачимо порожню сесійну залу і розуміємо, що десь іде процес, де ми не знаємо. Ну, це, в принципі, як завжди відбувається. І що, які там цифри, що перекладають. Чому це, в мене питання, чому це не може відбуватися в сесійній залі? Чому голова фракції «Опозиційний блок» чи «Наш край» там не можуть ці ставити питання, щоб ми бачили, да? А що ви там ділите? А звідки ви забираєте, а звідки ви прибавляєте? І як ви ділите ці 550 мільйонів і інші там 4,5 мільярди загального фонду? Ну, якось так. У меня есть версия, я думаю, что просто депутаты не хотят голосовать за этот бюджет. Действительно, как сказал Андрей, он достаточно непонятен. Только в среду, по моим данным, депутаты получили проект. Начали искать свои округа, свои объекты, свои интересы, да, назовем это прямо. И, может быть, кто-то что-то не нашел. Учитывая 165 миллионов, которые хочет получить область, опять же, действительно придется их откуда-то забирать. И все депутаты боятся, что с моего округа, с моего объекта, с моих интересов заберут эти деньги. А пока нет ответов на эти вопросы, голосовать за этот бюджет, наверное, нет смысла. Поэтому они все и скрываются, а и попутно где-нибудь в кафешках договариваются. Перед выборами. Договариваться. В тому числі перед виборами, тим більше. Я паралельно буду пропонувати вам ставити запитання, котрі ви на сьогодні готували, і ми їх, як я вже сказав, постараємося озвучити на наступному тижні, якщо все ж таки міський голова до нас зможе прийти. В мене є запитання до пана Михайла. Скажіть, будь ласка, які юридичні перепони можливі? Візьмемо так, якщо сьогодні все ж таки приймуть бюджет міста на 2019 рік, це буде незаконним, це рішення, і цей бюджет буде незаконним. Ви казали про те, що будь-який громадянин може звернутися до суду. А якщо самі депутати, які чи голосували, чи не голосували, ну, чи будуть голосувати, чи не будуть голосувати за цей бюджет, якщо вони самі звернуться, чим це загрожує нашому місту? Ну, принимается бюджет сегодня, то нарушено право горожан на участие в местном самоуправлении. Ну, юридично до конца года уже не встигает, 20 ну, дней выложить. Если не проголосуют, в принципе, ничего страшного не происходит. Первый квартал город живет по 1/12 бюджета, и может быть даже, чем иметь никакой бюджет, лучше иметь бюджет, станет консенсус. Все-таки 19-го
объявили, как бы, как решил исполком какой-то проект бюджета. 20 дней отчитываем и начинаем общественную дискуссию о приоритетах бюджетного процесса. Лучше так, чем так. А насчет того, что да, суд, по идее, любой горожанин может обратиться, и если он будет принят сейчас, то, в принципе, решением суда вполне можно оспорить его принятие. А чем загрожує, якщо буде? Одно 12, ну, не прийнято, одно 12 квартал, і как бы, вот, рішення сесії незаконно. Как бы, ну. Виключно це? Ну так, да, нарушено право жителей, горожан. Только это. Угу. То есть, формальний признак, от своє время фонд развития Николаева выиграл суд по тарифам ЖКХ, когда мы выиграли суд первой инстанции, вторую проиграли, но высший административный суд подтвердил нашу правоту о том, что не была соблюдена процедура, не было прилюднено проект бюджета в положенные сроки, не было возможности жителей ознакомиться. И суд принял эти аргументы. То есть с точки зрения закона вот такая вот есть... Не факт, что обратиться в суд кто-то, но вообще это однозначно Николаев опускает по позициям рейтингам открытости, прозрачности и потенциала для эффективности бюджетного процесса. И тот вопрос, который я хотел задать уважаемому мэру, его по-прежнему интересует имидж городской общины как открытой и прозрачной. И допустим, второй вопрос, может, все-таки покажет паспорта, вернее, бюджетные запыты? Вот мне вот это главный такой вопрос. Но, может быть, уже к этому времени бюджет будет принят, и второй будет вопрос касаться, что и дальше будет также продолжать. То есть паспорта бюджетных программ точно так же будет в закрытом режиме нарушения законодательства Украины, если так, то это очень, у меня очень серьезное опасение насчет будущего Николаева. Щоб закінчити, можливо, цю бюджетну тему на даний момент, ще одне запитання до Михайла. В листопаді ваша громадська організація разом з іншими оприлюднила результати дослідження по багатьох містах, в 4 областях, якщо не помиляюсь, в тому числі там був і Миколаїв, і інші міста Миколаївської області. Чи розглядалися в тому аналізі саме питання відкритості, формування бюджетного процесу, і на якому місці за цим дослідженням, ну, якщо порівняти, скажімо, Миколаїв з іншими містами, хоча б основними? Ну, я б сказав, що ми в течение 3 років ми проводили общественный аудит прозрачности и эффективности бюджетного процесса, именно целостности с точки зрения внедрения программно-целевого метода. Николаев демонстрирует позитивную динамику по последнему. Пожалуйста, дуже стисло, у нас звонок. Четвертое место, почетное третье, четвертое место среди городов Юго-Востока Украины у нас было. Дякую. У нас есть звонок, слухаем вас. Добрый вечер. Добрый. Витаємо. Студия, работники студии, спасибо за программу. Здесь звучал вопрос, почему депутаты не ходят. Я их понимаю, они не ходят, потому что наши большинство жителей на выборы тоже не ходят. Просто наш мэр Сенкевич игнорирует и депутатов, и население. Об этом говорит то, что мы боремся с этим местом для Миколаева. У нас люди талантливые, люди есть порядочные, любят город. Чего среди этой массы он решил отказаться от наших, тех, кто предлагали. И тихо, тихо, не уведомил, ничего не объяснил, сам выбрал эту. И теперь стоит очень крепко, считает, что он стоит, и он ее добьется, что это место будет тут управлять. Он не считается, что люди все обиженные. Он ни разу не вышел старикам, которые приходили туда. Он еще в студии не вышел. Ну, почему? Це з об'єктивних причин, я можу сказати, бюджет. Що з об'єктивних причин його немає тут. Депутати і люди не вірять йому. Я б не хотіла бути таким мером, чесно вам говорю. Спасибо вам большое. Дякуємо вам за вашу думку. Андрій, якщо щодо міста для людей,
Це логічним чином нас можуть запідозрити в тому, що цей дзвінок підготовлений, але це не так, тому що саме наступний сюжет і тема у мене якраз по житлово-комунальному господарству і по місту для людей. Адже це одна з резонансних тем цього року. Трошки і зараз ще сюжет. Депутатів, да, тому так. Що кажуть, що їх вони не прийшли. У мене ще така думка є про те, що депутати не прийшли. Да? Яка відповідальність може бути за це? Ніякої. Чому? По-перше, ну, моє переконання, допоки мало з людей, хто знає про те, що там зарплату отримують тільки народні депутати, депутати Верховної Ради. Депутати міської ради не отримують на зарплату. На громадських засадах. Так, це громадська діяльність, така ж сама діяльність, якби ми там з Оленою сьогодні там пішли висаджувати дерева, чи не пішли. Да, захотіли чи не захотіли. Організували когось для висаджування. Тому в цьому, на мій погляд, головна проблема. Тому що якби мені сказали, Андрій, чи не хочеш ти піти від депутата міської ради, я б сказав ні. Ну, тому що я розумію, що треба... А в народні? Можна вже думати, тому що ну, це об'єктивно, тому що це є робота, це є зарплатня. Я можу чесно виходити і казати, що я прийшов на роботу, я виконую і отримую зарплату, як я сьогодні там є журналістом. А от депутат, от в тому і починається ця колізія, тому що туди йдуть бізнесмени, яких є гроші, і вони не переживають за те, що вони через те, що вони сьогодні весь день сиділи в сесійній залі, не отримали за це ні копійки. Десь треба годувати дітей, так? Тому, власне... У нас, на жаль, часто і в парламенті депутати сидять, вірніше, не сидять, там же гроші отримують. Там же інша розмова, да. Я пропоную перейти до якщо має до змогу депутат теми. Собі виділити окремий день, щоб посидіти на сесії, то він приходить. Ні, я сьогодні, якби я був один з депутатів, який сьогодні не прийшов, я б сказав, слухайте, у мене там сьогодні була там, на роботі звіт, ну, щось таке, да, я не зміг, сорі. Відрядження було. Логічно. Ми, можливо, ще повернемось до сьогоднішньої сесії, якщо вона продовжиться, і ми покажемо все ж таки, що там відбувається, хоча б трошки фрагментиком. А зараз я пропоную відеосюжет про те, що, в принципі, стало найбільш резонансною проблемою цього року у Миколаєві. Однією з... Я опитував різних людей, і мені казали, що все ж таки найбільш резонансною проблемою, і сьогодні це вже прозвучало, і в телефонному дзвіночку, це прихід обслуговуючої компанії «Місто для людей», після якого, після цього приходу, почалися і судові позови, і службові розслідування, і акції протесту тих, хто не хоче в неї обслуговуватися, і платіжки з вимогами платити двічі за одну і ту саму послугу. Зараз нагадаємо сюжетом про те, як це було, матеріали за вересень, а потім поговоримо про те, чи змінилось щось. Будь ласка. Галина Самбурська – пенсіонерка. Мешкає за адресою вулиця Будівельників, 18. Розповідає, два дні тому отримала рахунок за комунальні послуги від двох обслуговуючих підприємств. І тепер не знає, куди сплачувати гроші. Я пенсіонерка, я отримую всі виплати. Я пенсіонерка. Я отримую всього 1500 пенсії. Мені дуже важко, зростають ціни на комунальні послуги. Ось я дивлюсь, ЖЕКу я платила 69 гривень. І ось дивлюсь, у міста для людей 133. Для мене це 70 гривень, розумієте? Я була приголомшена і не знала, куди і що. Така ж ситуація склалася і у жителів будинку Південне 33А. Але там мешканці вирішили поки що не сплачувати жодний рахунок. До проведення перерахунку, звіряння наданих послуг від компанії «Місто для людей» або від компанії «ЖЕК Південь» не платити за вересень місяць, тому що невідомо, які послуги надані. Ми плануємо робити, переходити на ОСББ. Фактично ми вже перейшли на ОСББ. 20 вересня ми зареєструвалися. Телефоном ми зв'язалися з керівництвом компанії «Місто для людей». Там кажуть, платити треба їм. Тому що ми виставили за фактичне виконання роботи між нашою компанією та Обленерго та Центрліфт. Підписані угоди з 1 вересня 2018 року. Вже рахунок від Обленерго ми отримали. Також рахунки за виконання роботи від Центрліфта. Площадь наша, значить наш мітинг зареєстрований. Ми тут зібралися всім місті, щоб всі бачили. Посиділи на лавочці, віддихнули, подихали свіжим повітрям, а тепер потихонечку починаємо працювати. Мітингувальники розташувались на проїжджій частині. Учасники – жителі мікрорайонів Соляні, Північне, Кульбакіно та Інгульського району. Виступають проти керуючої компанії «Місто для людей», постачальника житлово-комунальних послуг. Мешканці будинків отримали два рахунки – від старих ЖЕКів і від нової компанії.
Чому ви сюди прийшли, власне? Чому ви ще відстоюєте сьогодні? Ми прийшли за право вибору. Ми прийшли за право вибору, щоб у нас було право вибору, щоб ми могли, щоб до нас прислуховувалися і добитися свого. Там прийшли платіжки. Це ужасно. Це виходить, що за до нас прийшли рахунки. Це жахливо. Це виходить, ми повинні заплатити десь 500 рублів, гривень, так. Один вимагає, бо він працював, і інший вимагає. У нашому будинку, я живу на Мира 54, у нас люди не будуть платити, поки все це не вирішиться. Все ж таки повинні вирішити, що робити, В прямому ефірі «Звіти наживо». Для тих, хто нещодавно до нас підключився, нагадаю, що сьогодні мав звітувати миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, але продовження сесії, важливої сесії, бюджетної сесії, земельної і бюджетної, скажімо так, двох сесій, завадили йому сьогодні до нас прийти, тому ми говоримо про те, що зроблено, зроблено в місті Миколаєві, міською владою і мером у поточному році та можливі плани на рік наступний. Говоримо із журналістами і експертами. Про місто для людей щойно був сюжетик, і сьогодні, для того, щоб продовжити тему, наша колега Тетяна Мілякіна у своєму дворі в Інгульському районі відзняла, власне, цей двір, щоб продемонструвати, наскільки ефективно на цьому прикладі, принаймні, працює ця сама обслуговуюча компанія. Будь ласка, дивимося, слухаємо. Будинок за адресою, проспект Миру, 44, Інгульський район. Власне, опале листя, лежачі з осінніх місяців. А це нове покриття асфальтове. Ось на що воно перетворилося. Власне, двірників в цьому подвір'ї бачили один або два рази за всі 3 місяці обслуговування. Ці зйомки відбуваються сьогодні, 21 грудня. Будь ласка, Глесю. Наш центр журналістських розслідувань проводив розслідування по поводу управляючої компанії «Місто для людей». І, в принципі, от зараз можна прийти к виводу, що люди, ну, я не слышала, не видела ні одного довольного чоловіка, який би сказав, «Місто для людей працює і хорошо працює». Приходять кожен день на почту, на електронну, люди дзвонять і жалуються, що не роблять нічого. Затапливают подвалы, например, текут крыши, не обслуживается жилой фонд в принципе. И вопрос мой к мэру в первую очередь, ну, был адресован именно по этой теме, потому что «Место для людей» не работает. Были решения сессии, которые ну, должны были признать конкурс управляющих компаний незаконным, то же самое и иск Сергея Михайловича Исакова. Было решение отстранить депутата и заместителя директора департамента ЖКХ Александра Репина от должности, его не отстранял от должности никто, то есть фактически решения сессии не выполнялись. И в принципе это тоже может быть одна из причин, почему депутаты сегодня не пришли на сессию, потому что городской совет, сессия городского совета решения принимает, но решения-то не исполняются совершенно. Один из примеров. Другой вопрос – это то, как была представлена компания, управляющая «Место для людей», когда она заходила, только начинался когда конкурс, говорили о том, что управляющая компания «Место для людей» – это крупный литовский инвестор. На самом деле, еще до того, как «Место для людей» зашла в Николаев, и есть центральная компания «Место для людей», которая находится в Киеве, создатель ее, учредитель литовская фирма Сивинити была продана украинским учредителям. То есть это 2 человека киевляне, Руслан Крамаренко и Александр Кубраков. То есть на момент, когда людям говорили о том, что это крупный литовский инвестор, который имеет огромный опыт, инвестора уже не было в принципе. То есть людей обманули. Могло навіть так називатися. Ви знаєте, що найбільші інвестиції в Миколаївську область, зокрема, надходять з Кіпру. Кіпр – це велика інвестиційна держава. Так. Дякую, Лесю. Є ще з приводу «Місто людей» запитання чи думки? Будь ласка.
Ну, моя мысль по поводу мисель людей в том, что самая главная ошибка городской власти в том, что вот мы имеем сегодня, это в первую очередь то, что эта кампания была заведена совершенно без подготовки вообще, ну, общественного мнения. Да? То есть действительно это было как гром с неба, резко, никто ничего не понял и, там, и так далее. Наверное, должна была бы какая-то действительно работа с жителями, в первую очередь работа, направленная на то, чтобы объяснить жильцам, что каждого там, Ингульского района, там, Центрального, о том, что по закону каждый из их домов имеет право сам вибрати собі компанію, ЖЕК, ОСМД. Я пам'ятаю ОСМД. Основну тезу міської влади про те, що був певний термін на те, щоб визначитися, да. Люди не визначилися і там, ось маєте, що маєте. Якщо я не помиляюся, півтора року давалося на це все, на створення ОСББ. Давайте, зараз. Да. І, ну, наприклад, у мене в домі ОСМД, взагалі ніяких проблем немає, я смотрю на це просто як на якусь іншу планету, о чому ви говорите, там, грязний двор і так далі. І я розумію, і мої жильці, пожилые люди, которые там еще три года назад говорили той же риторикой, нам все должны, они сейчас сами все понимают, что мы должны сейчас решить эту проблему, мы должны скинуться, там, договориться с кем-то, подписать договор, вывести, завести, убрать и так далее. Так должен поступать каждый дом. И здесь я с мэром согласен, его риторике о том, что, по моему мнению, в принципе, городская власть должна перестать заниматься жилищным фондом. В принципе, ваше жилье – это ваше жилье. Это частный дом – это проще понимает, да, а вот многоэтажные дома, многоквартирные почему-то еще плохо это понимают. Но так как осталось много домов, которые не приняли решение там УСМД создавать, либо там договариваться со своей компанией, там не МИСО для людей, а какой-нибудь другой, то значит, горсовет по закону должен был принять такое решение. Плохо приняли, согласен, куча там нарушений в конкурсе, как всегда, собственно говоря, да. И вот тут, в принципе, очень хорошо то, что вот у людей такая активность проснулась, потому что фактически, когда ЖЭКи поднимали, да, поднимали тарифы, все сидели дома, жаловались, что тарифы подняли, ничего так же не делал, как и МИСО для людей сейчас не делает фактически, но сидели дома. Тут хотя бы вон, митинги проводят, да, и начали хоть понимать, что нужно что-то думать о своем жилье и о том, за что я плачу деньги, собственно. Так вот, ну, мой вывод, как бы идеальный выход из этой ситуации, чтобы каждый дома, вот так, вместо того, чтобы проводить митинги и снова требовать что-то от горсовета, собраться у себя во дворе, отойти от этого места для людей, найти другую компанию. Хотите, вернитесь, ЖЭК, если вы садомазохисты. Хотите, найдите другую компанию. Хотите, сами управляйте, собственно. Ну, нужно с чего-то начинать. Ну, как-то так. Андрей на самом деле очень правильно говорит, но на момент проведения конкурса были дома, которые, жильцы которых уже определились с управляющей компанией. Еще до проведения конкурса они слышали о том, что будут проводить конкурс там в таком-то месяце. Они приходят в департамент ЖКХ, они приносят протоколы. Им говорят, ну, принимают, хорошо, да, пошло. Потом им отдают эти протоколы обратно и говорят, ну, извините, вы не так составили, вы участвуете в конкурсе «Место для людей». Все, такая история была, реально такая история была с Кульбакина. То есть микрорайон Кульбакина ушел в «Место для людей», хотя люди практически из каждого дома, там либо ОСМД, либо они определились на 100%, что они хотят на базе бывшего ЖЭКа «Пилот», который их обслуживал, они хотят на его базе управляющую компанию, пускай обслуживает она нас. Вот другой очень важный вопрос, о котором тоже депутаты не раз говорили на сессии городского совета, это то, к чему этот конкурс вообще привел. ЖЭКи-то есть, ЖЭКи, может, плохо работали, никто об этом говорить не будет, но уставной фонд, материально-техническая база ЖЭКов, которые не ликвидированы, но они уже не работают. На данный момент вот у ЖЭКа Пивдень, по-моему, около миллиона только налоговый долг. Из городского бюджета будут компенсировать зарплаты уволенным сотрудникам, будут компенсировать им другие там выплаты, какие-то отпускные, да. Это все идет из городского бюджета. Техника, которая есть у ЖЭКов, она инвентаризирована на данный момент? Нет. То есть сейчас там есть только фактически директора, которые продолжают принимать какие-то там долги за квартплату, может, там еще переводят какие-то платежки дальше на МДЛ, но при этом-то технику можно прийти и, например, вывести спокойно. Тобто есть же крупные ЖЭКи. На самом-то деле инвентаризации не было. Об этом говорили не раз. И такое решение сессии тоже должно было быть. Но никто ничего не выполняет. Пан Михайло. Отчасти как бы в защиту Николаевскому городскому углу я хотел бы сказать слово, что изначально никто не спорил, что система ЖЭКовская прогнившая и ни к чему хорошему не приводящая.
Есть механизм конкурса, этот механизм конкурса был применен. С другой стороны, есть проблема открытости и прозрачности, и проблема того, что коммунальное предприятие ЖЭК, кстати, мы не увидели в отчетах цифры, которые бы говорили об эффективности этих коммунальных предприятий. Но по большому счету никто не спорит с тем, что ЖЭКи работали плохо и неэффективно. И то, что вмешался политический момент и раскачивание ситуации, мне очень удивляли позиции депутатов, которые сражались за старые ЖЭКи. Я как бывший депутат и как участник неоднократных конкурсных комиссий появления и та организация, которая все время запускала конкурсный механизм на выявление поставщиков услуг на содержание домов и придомовой территории, я прекрасно понимаю, есть процедура, ее нужно было соблюдать. И главное была ошибка господина Репина, департамента, что они сузили количественный состав комиссии, в том числе исключили активных и разумных, которые могли бы быть честным щитом в этом процессе. По большому счету, город для людей с таким очень красивым названием, им был дан шанс, и сейчас мы снова имеем, самое страшное, что мы имеем, это снова решение суда, и во время отопительного сезона фактор дестабилизации. Я бы тут бы стал бы защищать мэра в том плане, что не время сейчас проводить разбор полетов во время отопительного сезона, при этом пострадают вот те самые неактивные и неразумные жители, потому что активные и разумные, они в ОСМД, либо в частном секторе. И вообще порочная практика, когда с городского бюджета поддерживаются ремонты чьих-то крови многоквартирных домов, и это правильная философия, что да, коммунальное хозяйство – это городской бюджет, а кровля – это ответственность жильцов. Это философия мэра, он с этим шел на выборы, и за это я его поддерживал. И это очень правильный подход, когда активные и разумные, чтобы были той самой элиты, а не депутаты, которые по старым лоббистским схемам отстаивают разные старые ЖЭКи, которые или Пивдень, или Заря, которые ничего хорошего не сделали. То есть главная ошибка полгода второго пришествия Александра Федоровича, что он не додумался все-таки применить эти принципы открытости и прозрачности, такая полумера. С одной стороны, вроде бы шел очень последовательно, но куда-то делась эта последовательность. Может быть, дело в команде, но я думаю, тут уже подставить плечо, а не ногу в этой ситуації. Ще буде час, дякую, Михайло. Єдине, що я б хотів сказати щодо на тему ЖЕКів і ОСББ, за всіма начебто параметрами ОСББ це кращий варіант. Єдине, це невідомо, скільки грошей втратили мешканці цих будинків. Тих грошей, які вони щороку платили за ремонт і того, і того, і того, і того. І ці всі гроші поглинула прірва. Тарифи не було ремонту. Ну, це прикол. Дуже багато людей не знали того, що платя 3 гривні, они получали дворника, вывоз мусора и оплату электроэнергии на лестничной площадке. Многие даже не знали, что они требуют ремонта, не платя за него. Но это же был тоже популизм со стороны депутатов. И таким образом не повысить тариф. Фактически, тариф должен был быть 5, наверное, для того, чтобы хоть какие-то ремонты можно было выполнять, да, гривен за квадратный метр и так далее. За все нужно платить. Как бы невозможно сделать ремонт бесплатно, да. А когда ты за него не платишь, его требуешь, это как бы глупо. Поэтому, да, до этого, с какого года там убрали текущий ремонт? Я имею в виду 10-летний. Да, до этого, конечно, да. Ну, так это бы и сейчас продолжалось. Так, зрозуміло, для того, щоб щось вирішити, ви і створюєте ОСББ. Да. Йдемо далі. Я пропоную Катерині розповісти про те, як вони вчора знімали опитування на вулиці Миколаєва. Теж доволі показова ситуація, навіть з приводу того. Продовжимо після того, як послухаємо дзвінок. Будь ласка, слухаємо вас. Слухаємо дзвінок, будь ласка. Вітаємо. Алло, це Соляне. Кажіть. Вітаємо, слухаємо вас. Слухаємо вас. От місце для людей, я взагалі не пойму, откуда вони взяли такі ціни. 5,64 і 1 квадратний метр. Я зараз плачу 300 рублів за двухкомнатну квартиру. Гривень, мабуть. Мабуть, що так. Як це так? Дякуємо. Отдельно мусор.
А я... то было все вместе. Я платила 123 рубля. Не пришли, не рассказали, не поговорили, что они будут... Мы даже договор с ними не заключили. Дякую. Я сподіваюся, що наступного тижня в цій студії буде міський голова, і обов'язково ваше питання теж ми йому продублюємо. Андрій, це дуже схоже, ніхто договор ніколи не заключав. Зекаю. Ну, да. 123 гривни куди платили? По какому договору? Не по какому, да? Тут теж правильно говорить, що, ну, от в тому-то і прикол, що, как бы, должен был быть, наверное, по ідеї, договор кожного дому з цією компанією місця до людей, наприклад. Конечно. Ну да. Катю, розповідай, як ви вчора спілкувалися? Вчора ми спілкувалися з нашими городянами, кого, так би мовити, змогли зловити на центральній вулиці міста, з 45 людей, до яких ми звернулися. 26 із запитанням. Із запитанням, так. Наскільки ви оцінюєте роботу Миколаївського міського голови? 26 взагалі відмовились відповідати. З них, правда, 5 людей були з інших міст. Тобто гості міста, вони кажуть, ми не знаємо, пробачте. 19 людей все ж таки відповіли. Хто, як і чому, прошу показати наших режисерів. Я не сильно цікавлюся цими питаннями, а взагалі, як би, нормально. Положительно, исключительно. Я думаю, що все діляється исключительно для людей. Якщо чесно, я, особисто я нічого не відчуваю. Ніяких покращень і чи навпаки якихось погіршень. Мера, ну, так, посередственно. А чому? Ну, тому що не все зроблено так, як треба. Дуже хороша робота, дуже хороший мальчик, він нам дуже подобається, як мер вміє з людьми говорити. Ну, хорошо все, отлично, красиво все зробили. Я ще чесно не можу сказати, тому що я не бачу зовсім ніяких зрушень, хіба що ялинка зимова, гарна, як завжди, каток льодовий, якщо я не помиляюся, так? Ну, звісно, добре, заряджаю до Нового року, але щось інше, якісь такі зміни в кращому стані, я не бачу, я не можу вам сказати. Задоволена я чи ні, тому що не бачила. Мера дуже хорошо, в цьому году, в тому году було хорошо і в цьому. Дуже молодець. Нікак. Чому? Я знаю. Надо его спрашивать, не нас. Спросите его. Мне нравится его отношение к людям вот, города. То есть все, в принципе, которые просьбы, они исполняются. А взагалі, чи задоволені роботою всієї міської влади? Ні, не задоволені інгульською адміністрацією. Дуже довго писали багато письма по поводу ремонтів, криш, дорог, дитячих площадок. К сожалению, там поки ще все плохо. По сравнению, наприклад, з центральним заводським районом. Ну, бачу, і дороги справляють, і все замітали. Тільки перед Новим годом всі дороги позамітали, ці бордюри. Ну, крутяться, молодці. Вони зробили надпись «Я люблю Миколаїв». Це раз. Два, вони почали ремонтувати дороги. І не тільки. Я от вчора їхав на маршрутці і заметив, як дороги ремонтують служби. Мені це показалося дуже приємним, тому що я більшу частину часу проводжу на велосипеді. Нічого не можу сказати хорошого. Ніяк. А мне нравится. Очень много улиц асфальтировано, остановок. Красиво сделано. Вот эти пандусы для инвалидов. Это очень здорово. Хорошее начинание. Мы поддерживаем. Вот единственное, знаете, в чем нужно поправить мэру? Это обратить внимание на чистоту улиц. Вот. А так вообще нормально. Думаю, много зависит от самих людей, а не от мэра. Если люди перестанут мусорить, будут уважительно относиться к труду тех же людей, которые убирают, будут позитивно развиваться, то все будет хорошо. И мэр будет хороший. Ну, зрозуміло, що це опитування не претендує на соціологічне опитування. Репрезентаційність. І тим не менш, кілька думок прозвучало, бачите, і протилежних в тому числі. Знов, які були запитання до міського голови і досі актуальні, будь ласка. Да, я хотіла Олександру Федоровичу задати вопрос, непосредственно связанный с выполнением его предвыборных обещаний. Одно из обещаний было это стратегия развития города Николаева. Но на самом деле все, что делается там,
площадь к Новому году красивая, там лавочку там такую красивую около Макдональдса показали, этот скверик отреставрированный с надписью «Я люблю Николаев». Это все да. Куда двигается, Николай, вопрос? И на этот вопрос мэр хотел в 2015 году ответить, но так до сих пор не ответил. Именно поэтому, вот, разбирая проект бюджета на следующий год, так, немножко буквально, мы сталкиваемся с тем, что мы, например, взяли в собственность спорткомплекс «Заря» с разрушенным плавательным бассейном. Но мы не предусмотрели денег, они не предусмотрели денег, кто там, чиновники, да, на его ремонт и реконструкцию. Выделили 16 миллионов на благоустройство нового кладбища. Мы говорим об этом уже почти год, о том, что все закрываем, хранить больше негде. В общем, что мы будем делать дальше? Кто-нибудь видел вообще, что на том пустыре делается? Ничего на том пустыре не делается. Где деньги, и где и ни денег, ни кладбища. Тролейбусная линия в Корабельный район. Будет, не будет, а деньги-то выделены на проект. Це мріє вже 25 років. В детский сад в Северном, в микрорайоне Северный. То есть езжайте туда, мы там были, снимали сюжет. Там на улице куча мамочек с детьми, и все говорят только об одном. Нам обещают уже 5 лет садик, уже вроде деньги выделили, уже вроде бы и проект где-то в Днепропетровске нашли. А на следующий год они не запланированы, деньги на строительство. Ну вот как-то все так. Когда? Будет ли? И, пожалуйста, обязательно сделайте, Олександр Федорович, стратегію розвитку міста Миколаєва. Логічно, після того, як Олена згадала передвиборчі обіцянки, дати ще один відеосюжет, трошки перед історією. Рік тому, трошки більше року тому, у цій студії в іншому форматі, в іншій програмі сперечалися той, хто майже постійно критикує Олександра Сінкевича, і той, хто його підтримує за будь-яких умов практично. Дмитро Канарський і Олександр Ухмановський. На той момент Дмитро Канарський виступав, підтримував якості волонтера, можна сказати. Сьогодні він чиновник. Олександр Ухмановський, як був, так і залишається політтехнологом. Напередодні цієї програми ми поцікавилися у них, про що вони хотіли б запитати мера. Будь ласка. Олександр Федорович, з огляду на те, що вже більша частина вашої каденції пройшла, і вона була непростою, і останні події, які відбулися минулої осені, якимось чином там вплинули, я думаю, на ваші рішення і на вас, на вашу особистість як політика. Підкажіть, будь ласка, що вам вдалося все ж таки зробити, як ви вважаєте, і які основні причини, з яких не вдалося зробити те, що ви хотіли, що ви, мабуть, обіцяли містянам? І як ви вважаєте найголовнішу причину того, що відбувається в місті зараз, і що ми можемо, як посадові особи, я зараз є посадовою особою, зробити для того, щоб цієї мети досягнути все ж таки? Коли Олександр Федорович йшов до посади Миколаївського міського голови та вів виборчу кампанію, то він пропонував цілу низку досить цікавих інфраструктурних проєктів, наприклад, електронне самоврядування, безпека міста, транспортна нова стратегія міста. Та коли він став мером, ми нічого цього не побачили, але ж таки я вважаю, що Олександр Федорович має деякі плани. І мені цікаво, що він запланував у цьому році на наступний 2019 рік. Отже, бачите, як не парадоксально, але і традиційні прихильники, і традиційний критик, вони практично про одне й те саме говорять, про те, що планувалось, не зроблено, і як, власне, буде воно зроблено чи ні. Будь ласка, у нас 2 хвилини, дуже стисло, основні... Або ще запитання, або побажання. Можливо, щось у вас, якісь думки з'явилися протягом програми. Все, можна крапку. Ну, якщо говорити в продовженні того, що ми зараз говоримо, планах, да, скажи Богу о своїх планах, да, є поговорка.
Одно дело планы, да, мэр может иногда говорить о планах сколько угодно, и мы можем говорить о своих желаниях сколько угодно, троллейбусная линия, ну, Корабельный район. И еще справа обещанки. Да, конечно. При выборе. Да. Стратегия развития Николаева – это ключевое обещание городского главы не реализовано, я думаю, что, в принципе, это будет ключевой момент на следующих выборах, ключевой вопрос к нему, потому что фактически мы продолжаем двигаться, жить в хаотичном состоянии. У нас нет плана действий, понимания, что нужно в первую очередь, что нужно во вторую очередь, а что нужно, линия в Корабельный район, либо детский сад на Северном, либо одно и то же, либо, ну, то есть, а и сейчас формирование бюджета происходит по такому же принципу, никакому, то есть, вот кто-то что-то вот предлагает, кто-то тянет свое, кто-то приходит со своими из облгосадминистрации мыслями об электронных учебниках, там, да. И внимание, а что выбрать? Да, ну, а что за что браться, учитывая то, что из года в год у нас бюджет не то что не увеличивается, а еще и сокращается. Угу. Дякую. Не, ну, я хочу ремарку вставить, чтобы зрители поняли. Попил о том, что линия в Корабельный район и детсад на Северном – это уже проекты, на которые потратили бюджетные деньги, и нельзя их останавливать. Нужно продолжать проектирование, нужно продолжать строительство, нужно продолжать выделять деньги. А их не будет в 2019 году, и что? И ничего, вот так и двигаемся. Когда Сенкевич шел на мэра, и он подкупал именно своим подходом как западного цивилизованного политика, который должен действовать по закону. И по большому счету бюджетный кодекс, тем более новеллы бюджетного кодекса, когда должны перейти на трехгодичное планирование результатов, и, к сожалению, слова с делом расходились, и дом пожеланий. Если не знаешь делать как, поступай по закону. Внимательнее прочитать бюджетный кодекс и заставить его выполнять своих подчиненных. А общественность поможет. Если у вас есть вопросы, открывайте бюджетный кодекс. Вась. На самом-то деле у нас таких проектов, которые уже проекты выполнены, но не выполнены по факту, на 8 миллионов в городе сейчас. И почему-то у нас выполняются проекты, которые, ну, не совсем нужны. Вместо садика мы покупаем недостроенный на Мыве, с которого сделать ничего в принципе это уже нельзя. Его можно только снести и построить заново. Мы за эти деньги купили, ну, за 12 миллионов практически купили просто земельный участок. И таких примеров на самом деле очень много. Прогрессивный мэр-айтишник, который должен был привести Николаев к чему-то новому, да, он не показывает своей деятельности нормальной, потому что 4 миллиона выделить на план городской мобильности – это, извините, велика сума. Дякую дуже, колеги, за те, що прийшли сьогодні, за те, що саме з вами сьогодні відбулись звіти наживо, звіти без звітуючого. Я сподіваюся, що на наступному тижні Олександр Сінкевич таки прийде, зможе прийти до цієї студії і відповісти на ті запитання, котрі прозвучали сьогодні на його адресу, на адресу всієї його команди. Дякую вам, дякую Катерину, дякую усім, хто був з нами. На все добре. До побачення.